Друзі, вітаю вас. Ми розпочинаємо наш стрім. Сьогоднішня тема буде про те, як правильно використовувати профіль об'єму. Я поділюся з вами своїми трьома найважливішими варіантами його використання. Мені, щоб дослідити це, потрібно було зробити сотні трейдів. Тобто, те, що ви побачите, це зараз буде така практична практика, я би сказав. Тому що зараз дружно давайте робити. Перше, так, я коротенько гляну, чи вже йде стрім. Супер. Стрім іде. Тому дружненько візьміть зараз, напишіть про якість звуку та відео. Коротенько ще раз давайте вам глибше покажу на рахунок того, який ми профіль об'єму будемо дивитися і для чого воно вам потрібно. Взагалі, профіль об'єму – це один з найважливіших індикаторів, які в саме order flow. Чому? Тому що він показує, де люди накопичують об'єми, і потім за рахунок цих об'ємів ми можемо торгувати. Є три основні варіанти, які профілю об'єму, як ми його будемо використовувати. Тобто дуже часто профіль об'єму ідеально буде показувати нам рендж. І в такому середовищі я покажу вам, як торгувати. Другий варіант – це є пробійне середовище, як торгувати вихід з накопичення. І третє, коли у нас вже є чіткий тренд, як ми будемо торгувати там на відкатах. Це буде, я вам покажу багато різних трейдів, які ми робили. Перед цим, давайте коротенько перед цим задайте питання і скажіть мені, хто з вас взагалі колись користувався профілем об'єму. Так, супер, моя команда продублювала, що ми почали. І я ще зараз так всім нагадаю, що ми почали. Ідеально. Зараз, друзі, Паш, то на рахунок тебе я не сумніваюся. Друзі, що зараз потрібно від вас, щоб ви зробили? Коротенько напишіть про те, чи ви користувалися чи ні. І обов'язково поставте лайк на цей стрім, щоб YouTube його показував більшій кількості для людей. Перший раз, так, Ярослав перший раз користувався після твоїх відео. Ярослав Стасів, як взагалі? Паша красава. Максим, я згоден, що Паша красава. Супер, друзі. Я бачу, вже люди підходять. Дивіться, я не буду сильно затягувати ось це інтро. Я хочу зробити цей стрім по максимально активним і по максимально практичним для вас усіх. Давайте ще раз коротенько поясню усім, що таке профіль об'єму. Профіль об'єму – це індикатор, який вам показує, де було проторговано контракти. Тобто ми його можемо бачити, як, наприклад, от коли ви дивитесь на профіль об'єму на TradingView чи на будь-якому іншому сервісі, він у вас просто зжатий. Що таке зжатий? Ви не бачите тут глибини. Але що він показує? Він показує, де найбільше контрактів було проторговано. Чому для нас це важливо? Тому що в залежності від того, який тренд, яке середовище, воно нам дасть класні місця, де ми можемо заходити в угоди. Для тих, хто взагалі бачить профіль об'єму, і взагалі, хто бачить перший раз книгу заявок, щось таке, як от бачите, наприклад, от зараз перед вами, ось оце є біток, це є біткоін. Давайте на 1000 зіжму. Зараз перед вами це є біткоін спот на Binance. І що ми тут бачимо взагалі, які дані? Біточок, друзі. Доброго дня. Увага до стріму. Так. Привіт, як його налаштувати? Угу. Профіль об'єму. Юлія, для початку рекомендую почати його використовувати на TradingView. Повна інструкція по TradingView. Що вам потрібно зробити? Зайдіть в оцей наш канал Bico Trading. Зайдіть в наш україномовний YouTube. Давайте я чуть пізніше це закину, щоб не перебивати багатьох людей. Окей. Профіль об'єму ще раз. Давайте перед тим, як я буду показувати вже конкретні кейси, приклади, чому він важливий? Тому що ринок – це є реальні угоди. От прямо перед вами, от прямо зараз, я б це називаю прям секція ринку. Це є книга заявок,
це є стрічка угод і це є футпринт. Тому що ціна рухається, бо люди купують або продають. Все. Хто з вас знає, що ціна рухається, тому що люди купують і продають? Поставте плюс. Хто не знає, чому ціна рухається, поставте мінус. Відповідно, профіль об'єму, от навіть я зараз вам покажу якийсь локальний профіль об'єму от знизу. Бачите? От, наприклад, знизу ось оцей профіль об'єму. Бачите, ціну не пустили вниз, і вона взяла ось таку стрільнула на новинах. Тому що оці контракти, вони додані разом. Супер. О, я дуже радий, що всі бачать, що всі розуміють, про що йде мова. Хто з вас взагалі торгує чи по Smart Money, чи будь-якому іншому принципу, ви добре знаєте про таке поняття, як ліквідність. Ось футпринт, друзі, от профіль об'єму, це і є ліквідність. От подивіться, от зараз, наприклад, всередині цього діапазону накопичено основний об'єм. Найбільший ось оцей рівень, по якому проторговано 3640 контрактів. Що це означає? Що за допомогою цього діапазону великий гравець зміг накопичити собі позицію в якусь сторону. І відповідно до того він буде торгувати. Окей. Давайте йдемо далі. Тут поставте одиничку, чи тут все зрозуміло. Бо я хочу піти до 3 варіантів, як ми його будемо використовувати. Окей. Тоді йдемо до конкретних варіантів використання. Супер. Радий я це дуже радий бачити, що ви всі молодці. Так, я думаю, ви бачили ось цю картинку, багато хто з вас. Є 3 основні види середовища, які ми будемо торгувати. Перше, це називається рейнджове середовище. Що це таке? Це коли ціна в накопиченні. Доволі часто ціна буде ходити навкруги value area. Поставте плюс, хто знає, що таке value area, і поставте мінус, якщо ви не знаєте, що таке value area. Коротенько, що таке value area? Щоб всі знали. Коли ви дивитесь на профіль об'єму, в ньому є така штука, як показує, де основний об'єм проторгований. І ця штучка називається value area. Її дуже часто скорочують як VA. Верхня межа, це називається value area high, англійською верхня межа просто. Нижня межа value area low. Тобто продовж, коли ми маємо рейнджові дні, коли ціна в діапазоні, доволі часто ціна буде ходити ось тако. Від value area low до value area high, туди назад. Чому так відбувається? Тому що великий гравець, який накопичує позицію, йому треба ходити вверх-вниз, щоб забирати стоп-лоси рітейлу. Давайте я вам покажу практичні приклади, як я особисто це відторговую. Так, fake breakout. Зараз я вам буду показувати різні приклади, як це відбувається. Так. Ну, от, наприклад, навіть ось оцей трейд. Дивіться, бачите, от вам ефірка. Подивіться на ось оце накопичення, бачите? Гляньте, як ціна, скільки разів ціна ходила від value area low до value area high, подивіться. І кожен раз... Так, друзі, я тут... генератор перезапустився, світло нас відключило, скажу чесно, давно відключення не було. Дякую всім, хто почекали. Поставте плюс... Чи мене добре видно? Окей. Давайте вертаємося. Рейнджове середовище. Так. Вертаємось до рейнджового середовища. Дуже часто ціна буде ходити, як замітьте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 разів. Тобто, такі от штучки будуть дуже багато разів. Ви їх будете бачити постійно. От вам інший приклад. От подивіться на ось оце середовище. Оце внизу. Давайте я краще тут відкрию, бо
тут в рази чіткіший профіль об'єму. Так, скальпінг. Або краще на фьючах відкрию, там в рази крутіше. Видно. 5 хвилинка. Секундочку, друзі. Хочу, щоб це було дуже практично і наглядно для вас усіх. От бачите, наприклад, ось оцей низ. Такий, здається, доволі некрасивий. Так, раз, два. Бачите, ось оцей рендж. Ось оцей. Тобто це називається ренджове середовище. От подивіться, скільки часу ціна просто ходила від value area low до value area high. Подивіться. Раз, два, три, 4, 5. І тут вже був вихід. Бачите, закрилися вище. І коли вже, бачите, ми вийшли, то вже ретестили. Тобто це буде наступний урок про це. Наступна тема – це як саме вихід з накопичення, як він відбувається. Навіть там я брав свій трейд в лонг по біточку. Зараз я вам покажу. І я зараз вам поясню логіку цього всього. От бачите, ось тут по біточку, ось тут це було, бачите, value area, fake breakout. Тут прямо понизу були великі об'єми ліквідації, я заходив на ріст, і тут 1 до 5 получився, бо тут стоп взагалі за цей лоу був. Там прямо в моменті була ліквідація. Бачите, прямо в моменті там на перелов великий об'єм зайшов. Він трошки так, я зжав тут стакан, але він прям не ідеально. Що вам потрібно розуміти? Профіль об'єму, ось оця картинка, вона може бути як і на менших часових періодах, так і на більших. Я вам покажу приклад на більшому. Також хочу додати один момент. Я ніколи не торгую один індикатор. Я завжди використовую додаткові предпосилки. Завжди. Хто розуміє, що таке предпосилки? Плюсаніть. Хто розуміє, що таке предпосилки? Плюсаніть. Хто не розуміє, мінусніть. Також, друзі, нагадаю вам, під цим відео ось тут ви можете скачати безкоштовну PDF по моїй торговій стратегії. Ось оцей. І наступне, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми з командою публікуємо аналітику, уроки, дуже багато матеріалів, які допоможуть вам в трейдингу і заробляти. Все безкоштовно, використовуйте. Так. Так, предпосилки – це є підтвердження, тому що ми ніколи не використовуємо одну єдину предпосилку. Давайте я вам зараз покажу по ось цьому трейду по ефірці. Бачите, ось цей трейд по ефірці. Також я, друзі, хочу з вами, бачите, я ж щирий з вами, я вам показую трейд, де ціна не дійшла до мого тейку, мене по безубитку вибило. Хочу вам реальні приклади показувати, щоб ви розуміли, як воно насправді відбувається, без таких, знаєте, на історії, як то кажуть. Тут, наприклад, ось цей трейд, чому я взяв ось тут угоду на падіння? Перше, тому що я бачив ось тут, що з value area ціна дуже імпульсно вийшла туди і прямо в самому верху почав заходити великий об'єм. Наступне. Прямо на самому верху лонгісти, бачите, ось оця дельта. От прямо в ось цьому місці люди в сумі десь накидали 100 тисяч контрактів. Ну, це дуже багато. Тобто дельта прямо вгорі була прям величезна. І коли я побачив, що ціна вже опустилася під великий об'єм, я зрозумів, що ось цих ребят засадили, плюс ми маємо value area, плюс ми маємо ріст по інтересу. І все, я розумів, що ми підемо вниз, допоки їх не заберемо. І по факту, бачите, внизу от відкритий інтерес, ціна реально впала, доки от всіх ось оцих не ліквідували. Ну, так працює ринок. Це є постійний пожирач ліквідності, який буде ходити від ліквідності до ліквідності. І я зайшовши в угоду, в мене тейк-профіт був на перелов, я думав, що вони хоча б сюди зайдуть. А бачите, вони вночі зробили, давайте я чуть приближу,
Вночі вони зробили ось таке от падіння, бачите, у півночі якраз. І далі я вже коли прокинувся зранку, я вже закрив цей трейд, бо я вже розумів, що це вже щось не то. Ну і в принципі, бачите, далі ефірка помпанулася гарно. Кому цей приклад зрозумілий? Показати вам ще один приклад? Також, друзі, нагадую, чому потрібно підписатися в наш телеграм-канал. Тому що ось оця платформа, якою я користуюся зараз, бачите, ось оця платформа і ось оці шаблони. Ми зараз готуємо шаблони для усіх учасників, для наших студентів. І ми в телеграм-каналі поділимося з вами цими шаблонами. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання внизу. Давайте я його про всяк випадок продублюю. Так. Розмите зображення, можливо, інтернет трошки. Я не знаю, в мене інтернет нормальний має бути. Так, зараз давайте я на безкоштовний телеграм вас. На чому аналізуєш ринок? Давайте потім. Питання-відповіді, друзі, це тільки потім. Розмите зображення, скажіть ще раз, чи розмите? Бо в мене тут хороший інтернет. Я дивлюся ще про всяк випадок на іншому моніторі. Все нормально. Йдемо далі. Друзі, давайте голосуємо. Ще один приклад, чи йдемо до другої ситуації? Ще один приклад. Ставте одиничку, йдемо до другої ситуації, п'ятірку. Ось оце серйозне питання, на яке хочеться відповісти. Ви кажете, що ціна ходить, бо люди купують і продають. Так, я можу це довести. У мене питання, а коли вони продають роботи чи таким самим людям? Якщо люди купують одного, то як зрозуміти, від кого ціна ходить? Зазвичай вони купують... Зазвичай крупні гравці купують тоді, коли більшість людей боїться, і продають людям на хаях. От згадайте по бітку, коли скаманулась біржа FTX, от хто купляв, от так чесно, от хто реально купив в той момент біток. От подивіться, от навіть якщо ми відкриємо графік, я навіть вже можу я вже, знаєте, чисто по своєму досвіду, я вже можу так просто на графік подивитися і зрозуміти, де були основні ліквідації. Тобто ось отут, оце є падіння по FTX. Бачите, падіння по FTX. Тут були одні з найбільших ліквідацій. І подивіться, це було якраз дно. Тому що великі гравці часто купляють, коли люди бояться, і продають їм по хаям. Згадайте ось цю ситуацію, ось тут, коли біток був по 60, як всі розказували, що він піде на сотку. Я пам'ятаю, як тут люди тарилися, що це капець, що аж страшно було. І що сталося прямо вниз. Тут що? Крипті кінець, біток по 12, заходимо на падіння. Тобто це завжди є друга сторона, і ця друга сторона, вона зазвичай розумніша, з більшим капіталом, і вона маніпулює дуже часто новинами. Тому рітейл буде завжди в мінусі. Скільки коштує навчання? Наташа, зайдіть в Телеграм, будь ласка, а я зараз команди попрошу посилання, щоб дали. Скажу чесно, є різні програми. Я особисто не продаю, і я навіть не знаю, які до кінця є ці програми. Мені команда дає задачу, я вчу людей, все. Тому на рахунок цін, варіантів, зараз команда дасть посилання, і я вам дам його. Окей, добре. Йдемо далі, друзі. Ви проголосували за ще один приклад, давайте не буду затягувати, щоб чим пошвидше його показати. Зараз хвилинку, я знайду цей трейд. Зараз одну хвилиночку. Чи це цей? Ні, це не цей. О, це ось оцей. Це шорт по ефірці. Бачите, шорт по ефірці ось тут, коли ефірка була в діапазоні. В чому основна ідея? В той момент, друзі, ефірка була ще в певному діапазоні. Давайте я вам покажу. Бачите, ось оцей великий рендж. Якщо ми його подивимося,
Я надіюсь, ви його всі бачите. Так, давайте я вам його покажу. Ефірка була глобальному в ось у цьому величезному ренджі. Рендж – це є місце накопичення. Моя угода була ось отут. Що я побачив? Давайте, друзі, почекаємо на рахунок цього. На рахунок якихось таких питань почекайте до кінця, в кінці зможете задати будь-які питання. Я хочу дуже по темі йти. Дивіться, приклад вам по ефірці. Ефірка, гляньте, скільки часу було в ренджовому середовищі. Тобто, якщо ви подивитеся на цей value area, ось отут, тобто ціна просто ходила вверх-вниз, бачите? Вверх-вниз. Подивіться, бачите? Вони чисто забирали ліквідність вверху і внизу, гляньте. Самі порахуйте, скільки разів. І моя угода була яка? Бачите, ось у цей момент, ось отут, зайшов великий об'єм в хай. Я зайшов угоду ось отут. Зараз я вам покажу. Давайте я вам покажу цю угоду, яку я брав. Це ось отут. І без стопів нема такого, щоб не було. О. Дивіться, що було там. В ефірку зайшов великий інтерес прямо в самий верх. Тобто це є і плюс дельта була дуже велика. Тобто на перехаї якісь люди чомусь купляли дуже багато монеток. Далі, що я побачив? Ось тут прям засадили лонгістів і взяли ще, бачите, ось оце вибили шортистів. От подивіться, що далі відбувається. Ціна була в цьому локальному вже накопиченні. І коли ефірка пробила, ось тут ми зайшли в угоду на падіння. І Take Profit поставив перед лоу, бо мене вже пару разів мені не дали, я вже цього разу такий обачливіший був. І вони якраз закрили наш Take Profit. І подивіться, що ефірка зробила в самому низу, як інтерес упав, коли ефірка впала. О, гляньте. Ось це вам приклад засаджених. Тобто, підсумовую ще раз, я ніколи не використовую один індикатор, один єдиний, бо не існує одного єдиного індикатора на планеті, який буде от всім заробляти. Тому що якщо він би існував, люди би зробили роботи і вони би самі би маслали. Це є сукупність факторів, але основний з них – це є ліквідність. Це питання, за рахунок чого піде ціна. І ось тут є засаджені, є гравець, який давить вниз, є потенціал. Все. Питання прямо по цьому. Давайте так, якщо є по цьому якісь питання, але прямо по ось цій ситуації. Будь-які питання, типу проаналізувати монетку, це тільки в кінці. Давайте в кінці я вам поясню цю штуку, бо зараз немає питання. У мене зараз тимчасово немає можливості перейти на атачі. Є, можете підказати безкоштовний такий індикатор профілю об'єму на TradingView. Безкоштовний нема такого безкоштовного, тільки платні. Що означає Вікторія? О, Вікторія, це хороше питання. Що означає засадження лонгісти? Дивіться, коли ви відкриваєте угоду на ріст, це називається лонг з англійської, на верх. Щоб вийти з лонга, от Вікторія, давайте з вами, що вам потрібно зробити? Щоб вийти з лонга, що вам потрібно зробити? Правильно, продати. Тобто ви маєте продати монетки. Ви їх можете продати з прибутком, це по Take Profit, а також ви їх можете продати по стоп-лосу. Тобто, чому дуже часто після засаджених лонгістів ціна падає? Тому що ось оці лонгісти, щоб вийти, вони продають і давлять ціну вниз. І це для великого гравця ліквідність, це люди, які за рахунок великого гравця рухають ціну. Це якщо так коротенько дуже. На рахунок цього це взагалі можна окремий стрім провести. Добре, друзі, йдемо до другої ситуації. Це є breakout environment, де ти ставив стоп. Стоп я ставив за основний профіль об'єму. Локальний, сорі. Стоп-лосс був тут за ось цей об'єм.
Індикатор відкритого інтересу, суть його роботи. Я про це запишу відео. Якщо хочете поговорити про нього, це тільки в кінці. Чи є у вас робочий чат і як туди попасти? Це ви можете прийти до нас на навчання. Я зараз попрошу в команду. Так. Так. Я вам на рахунок чату, там, де ми з командою спілкуємося, обмінюємося ідеями, трейдами, ми про це поговоримо. Добре. Друзі, йдемо далі. Давайте йдемо до наступної ситуації. Це є пробиття, це є пробійне середовище. Що означає пробиття? Рано чи пізно будь-яке накопичення буде пробите. Вам приклад, от зараз покажу вам декілька прикладів крайніх. Ефірка пробили, бачите? І після цього це накопичення стає доволі цікавим рівнем. Наступний приклад – це є Dogecoin. Подивіться, Dogecoin. Що відбулося? Довге накопичення, вийшли і на ретесті памп. Тут памп відбувся суперсильний, бо додатково Ілон Маск потвітив, але все рівно основа – це є накопичення. Хто ще? Та той самий біткоін, подивіться, він от кожні попередні рази, ось оце навіть нижнє накопичення, яке було. Це, певно, саме жирніше, яке було. Бачите? Вийшли з накопичення, перший раз вийшли фейково, другий раз полетіли на місяць. To the moon. Тобто завжди буде вихід з накопичення. Просто питання, який він буде. Іноді він буде такий геморний, що от навіть як ось тут, бачите? Тут кожен раз вони що робили? Просто виносили і насправді взяли, пішли в іншу сторону. Типу засаджували лонгістів ось тут. Іноді буде так, як ось тут, бачите? Прям на рахунок виходу з накопичення. Як ми можемо торгувати вихід з накопичення? Давайте я вам знайду так само якийсь приклад. Так, давайте це буде локальний приклад. Я покажу вам дві картинки: глобальну і локальну. Так, зараз покажу глобально і локально. Давайте покажу ось цю ситуацію. Це вихід з цього локального накопичення. Бачите? Усім видно, плюсані чи усім видно? І також, друзі, якщо ви відчуваєте, що те, що я роблю, корисно для вас, зараз поставте лайк, підпишіться на канал, тому що всі уроки, які ми вам записуємо, вони є практичні, допоможуть вам заробляти, робити менше помилок. Підтримайте наш проект, і для нас підписка дуже важлива, бо YouTube тоді показує канал більше людям, тому ви можете підтримати. Так, супер. Так, локальний приклад виходу з накопичення. Тобто, подивіться на ось оце локальне накопичення. Бачите? Тобто, ціна заходить, далі робить фейковий вихід наверх і тут же піджимає. Я, як бачите, заходжу на падіння. Мені take profit був тут. Бачите, не дійшли до мого take profit, а взагалі пісечко. От зараз я вам покажу, де мій take profit був. Бачите? В мене take profit от був, гляньте, як ціна от майже зайшла мій take profit. Подивіться, якось отут по профілю об'єму було красиво видно, по профілю об'єму, що це є от красиве накопичення. Бачите? Ціна вийшла, і ось отут на ретесті я зайшов на падіння. Хтось з вас би нормально задав питання, чому в цьому випадку ти не торгував рендж, повернення в іншу сторону, а саме вихід? Хто вгадає, чому ми тут торгували вихід? Так, перед тим, як Мирослав,
для вас ось тут посилання, от прямо надіслав тільки що, бачите? Візьміть його, відкрийте, залиште заявку, там команда вам підкаже, що до чого, як зробити, попасти на навчання, в чати і тому подібне. Не знаю. Ярослав Ярославський, не знаю. Тому що Дельта. Оце вже цікавіше. Бачу, що у нас ще вже аудиторія така продвинуча стає. Тому що, друзі, були засаджені лонгісти. Подивіться. Ось отут день раніше відкритий інтерес виріс дуже багато. Ось оце я зараз приближу. От бачите, що відбулося? Величезний ріст по інтересу, а ціна взагалі майже нічого не зробила. Плюс до того, бачите, ще раз дельта пішла наверх. Ось тут дельта пішла наверх, а відкритий інтерес упав. Це означає, що цією дельтою вибили шортистів. Потім ще раз дельта пішла наверх, а інтерес знову впав, знову вибили шортистів. Тобто ми вже засадили тут лонгістів і 2 рази вибили шортистів. Зазвичай після такого вони йдуть в протилежну сторону. І замітьте, доки біточок упав, він фактично весь цей відкритий інтерес, бачите, закрив. Він фактично його весь перекрив. І тут біда в тому була, що в мене take profit було ось тут прямо на перелов. Ну, не дали цього разу. Обідно. Бачите, потім що зробили? Вибили і такі пішли. Ну, на жаль, так буває, друзі, це таке, ну, це реальне життя. Це реальне життя. Так. Як вам цей приклад? Хороший приклад? Показати якийсь більш глобальніший приклад чи ні? Давайте ще, певно, один приклад. Поставте одиничку, якщо ще один приклад. Пліз, Юрій, що ви маєте на увазі? Супер. Окей, друзі, йдемо. Наступний приклад. Тут я брав, бачите, лонг. Учасники нашого клубу знають, в мене іноді проблема є. Я перед сном закриваю угоди, вони потім йдуть в мою сторону. Але все рівно посил аналітика правильна, тому як приклад дуже хороший. Дивіться, що було? Спочатку біточок був в рейнджовому середовищі. Замітьте, ті штуки, які я вам буду показувати, вони будуть одне одного доповнювати. Вони дуже рідко будуть одне одному протирічити. Подивіться. Що відбулося по біточку? Біточок зайшов в рейндж, і подивіться, скільки разів він ходив навкруги value area. Подивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Що далі відбулося? Ось тут, коли я вже побачив, що ціна піджимає, замітьте, ціна вже декілька разів б'ється прямо в цю сторону. Паш, ти тут себе впізнаєш? Типу, по факту це, Паш, твої предпосилки. Тобто ціна піджимає наверх. І коли ціна піджимає доволі сильно наверх, і особливо, якщо доволі великі об'єми ось тут, це дуже хороший сигнал на ріст. Наступне, це ще плюс було по цьому, подивіться ось тут. Ціна просто брала і почала відбиватися по вівапу. Ну, її не відпускали від вівапу. Типу, взяли і тільки тягнули наверх. І ось тут десь я зайшов в лонг, стоп-лосс був тут, і ціна просто нікуди не пішла, і я перед сном в 22:00 закрив. Вони такі, бачите, зробили легесеньку ось таку штучку. Я думав, що буде якийсь виніс, може вночі тоді підуть, але виносу не було, і бачите, як часто пішли, ну фактично 10% пішли безвідкатно. Це вам просто приклад виходу з накопичення. Хто хоче побачити ще якусь одну предпосилочку, щоб коли можна торгувати саме вихід?
Ставте плюсик, якщо показати вам ще одну жирну предпосилку на можливий вихід. Паш, я знаю, що ти хочеш. Супер. Ще одна жирна предпосилка. Давайте. Па-па-па-па-па. Кумулятивна дельта, друзі. Дивіться. От зараз ви дуже уважно дивіться. Ціна бітка, от подивіться, відбувся вихід з накопичення. Замітьте одну нестиковочку. Ціна почала ось оцей рендж тут. Тобто на момент початку ренджа кумулятивна дельта була мінус 44 тисячі контрактів. Ось отут кумулятивна дельта впала до мінус 63 тисяч. Бачите, мінус 63 тисячі. Ось отут. А ціна не падає. Що це означає? Дивергенція. Молодець. Молодець. Так, це є дивергенція. Це є дивергенція по дельті. Насправді тут було доволі складно торгувати, бо я чекав ще якийсь великий об'єм на споті. Дуже жаль, що його тоді не було. Але, наприклад, ось тут вже на виході, вже після ось такої дивергенції, це дуже легко було торгувати. І я навіть в нашому клубі, от вам покажу, по біточку кидав аналітику. Ми якраз з клубом переписуємося. І я тут казав, що показував, що ціна вийшла з накопичення, в той момент інтерес ріс. Це буде наступна ситуація. Давайте ми вже її пізніше, цю ситуацію, виберемо, коли вже відбувся вихід з накопичення. Тобто, давайте підсумую, щоб не тягнути це. Як ми торгуємо вихід з накопичення? Перше, в ідеалі, це коли є дивергенція по дельті, це коли є виноси в протилежну сторону, це коли є засаджені, якщо ми торгуємо на ріст, треба мати засаджених шортистів, якщо ми торгуємо на на падіння, треба мати засаджених лонгістів. І все. Добре. Оцініть від 1 до 10, як вам цих два моменти по торгівлі профіля об'єму. І чи ми можемо переходити до третього сценарію, це є трендове середовище. А що мене? Я думав, що мене відконектили знов. Віталій Швець, 7+. Підкажіть, будь ласка, чому не 10? Такого матеріалу знайти ще й в безкоштовному доступі – це доволі мало. По профілю відповідайте, будь ласка. Окей. Що ви маєте на увазі? Окей. У ваших руках файно виглядає. Це відпрацьовано, тому і гарно виглядає. Окей, йдемо третя ситуація, це трендове середовище. Що таке трендове середовище? Пам'ятаєте, я вам сказав одну фразу. Коли ціна вийде з накопичення, далі ціна завжди виходить з накопичення, це раз. Друге, коли ціна виходить з накопичення, доволі часто починається трендовий рух. І тут стоїть питання, оцей третя ситуація, це як торгувати в тренді. Є різні підходи, я вам покажу два основних. Давайте перше приклад накопичення. От подивіться, я вам зараз ось оцей приклад накопичення по BNB. Пам'ятайте одну просту штучку, що чим довше накопичення, тим далі ціна піде. Подивіться на ось цю ситуацію по монетці BNB. Монетка BNB була в великому діапазоні. Скільки часу? Це не то. Date range.
Ціна була в діапазоні 18 днів. Тобто, чим довше буде ціна в такому діапазоні, тим більше вона піде. Наприклад, біткоін, подивіться попередні рази, як він виходив з накопичень. Гляньте. Тобто в цьому накопиченні біткоін був, друзі, 63 дня. Чим довше накопичення, тим довший рух. Подивіться тут. Довге накопичення. 66 днів. Ось тут вгорі, бачите? 81 день. Іноді будуть взагалі такі величезні, я скажу. Отак, як, наприклад, ось оцей рендж. Це взагалі 200 з чимось днів. Тобто після 200 з чимось днів, бачите, який тренд відбувся? Тому чим довше накопичення, тим довший рух. Якщо ви дивитеся на накопичення на якимось там 15 хвилинці, так само майте совість ставити адекватну ціль. Розумієте? Давід, друже, радий тебе бачити. Давід, як тобі взагалі по профілю об'єму? Ми в майбутньому дошліфуємо це з кластерами, з тим всім. Ну, це є як основа, знаєш, фундамент в хаті. Окей. Коли йде чітке трендове середовище, ми в основному будемо торгувати два моменти. Коли ми маємо глобальне накопичення, і ціна виходить з глобального накопичення, тоді що ми робимо? Ми просто на менших часових періодах будемо шукати локальні зони і будемо торгувати ось ці виноси в сторону тренду або рітест великого об'єму. Давайте вам конкретний приклад. От, наприклад, по ефірці. От я побачив по бітку вихід з накопичення, і тут якраз на клубі написав, що буде от вихід з накопичення. У нас є англомовний, україномовний. І в чому була основна логіка? Я брав тоді угоду по ефірці. От зараз я вам її покажу. Тому що в чому була основна логіка цієї угоди по ефірці, цього угоди на лонг? Тому що я побачив в глобальному в нас був вихід з накопичення. Ось оцей. Ось оцей глобальний був вихід з накопичення. Бачите? Ось отут я брав лонг тут, я вам покажу його, але я, на жаль, його не висидів. І на другий день, коли я побачив вже локальний рендж, ціна зробила value area fake breakdown. І що далі? Ось тут ми зайшли в лонг, і отут я скинув. Ціна потім дала ще більше, бачите? Тому що ми, бачите ось оцю картинку? Ми просто ось оцю картинку використовуємо вже на меншому часовому періоді. І все. Вони одне одного доповнюють. Вони одне одного доповнюють. Давайте я вам... Де тут було? От бачите, от прямо в моменті, що я сидів, дивився. Ціна ретеснула вчорашній VWAP, і ось отут було якраз ціна вийшла за value area low. І ось отут я якраз зайшов на ріст. Тому що дуже часто ви побачите, що ціна робить ось такі от виноси value area і йде на продовження тренду. І плюс до того в той момент великі об'єми зайшли на фьючі, підставляли. Когось ліквіднули, плюс, от бачите, дельта. Повторюю ще раз, щоб ви взагалі от запам'ятали, що це от в мозгу кожного було. Я ніколи не торгую один індикатор, ніколи, тому що не існує одного єдиного індикатора, який найкращий на планеті. Це є комплекс, тому що наша задача зрозуміти, в яку сторону піде ліквідність. Це як робити аналіз здоров'я. Ви ж не підете, там, зробите рентген, і скажете, все, ви здорові. Ні, треба аналіз крові, пульс, і різні моменти ви маєте зробити, тільки тоді можна сказати, що з вами. Так само тут ми маємо подивитися це під різним кутом, щоб могти зробити якесь рішення. Так. Так, профіль об'єму – це сила. Я згоден. Профіль об'єму – це просто сила, селена. Друзі, давайте якісь питання зараз.
Юра, та нема такого в відкритому доступі. Це я, як і обіцяв, 4 майстер-класи зроблю по декільком індикаторам публічним. Решта все буде тільки для учасників клубу. Тому нічого, ми скоро все закриємо. Тобто великий гравер тримає рівень гороскоповий, то пробиває такий рівень. Не розумію, про що ви. Добрий день, можливо, не по темі, але на часовому діапазоні 5 хвилин можливий. Дивіться, можливий аналіз на будь-якому діапазоні. Просто ви повинні пам'ятати, що відповідно до нього ви і маєте торгувати. Якщо ви дивитеся 5 хвилинку, ваші стоп-лоси і цілі мають бути на 5 хвилинці. Та й все. В ідеалі взагалі робити аналіз на різних часових періодах. Друзі, давайте. Окей. Давайте я вам покажу ще декілька прикладів. От, наприклад, ця от монетка BNB. Дивіться. Подивіться. Вийшли з красивого довгого накопичення. Вийшли з красивого і довгого накопичення. Дуже красиве накопичення було. Я зараз от приближу. Бачите? Тобто, хтось тут назбирав позицію. Подивіться, перед тим, як піти вгору, який вони зробили красивий виніс в протилежну сторону. Що далі відбулося? Подивіться, не було рітесту навіть. І далі що було? Локальна, бачите? Локальний value area, зробили ложне пробиття, все, далі вийшло. Бачите? Далі відбилися. Потім що відбувається? Далі знову роблять локальний value area, від нього відбиваються. Бачите? Тобто ви як будете дивитися, ви будете бачити, що ціна буде просто продовжувати, подивіться, от локальний об'єм, і ніби таке враження, що хтось спеціально просто давить наверх, давить, і все. То великий гравець так і буде робити. Вони спеціально будуть давити ціну після накопичення, бо їхня задача що зробити? Що зробити? Хто скаже? Давайте я вам покажу одну дуже жирну темку. Одну дуже жирну темку покажу вам. Ефірка. Я зараз вам покажу одну з найжирніших тем. І ви зразу все зрозумієте. Дивіться, це приклад вам по ефіру. Відбулося довге накопичення. І подивіться, що далі відбувається. Ціна просто бере, росте, отак як сходинками. І подивіться, що далі відбувається. Ось оце. І задача великого гравця – просунути ціну до кульмінації. Хто з вас розуміє, що таке кульмінація? Тому що ця вся двіжуха, вона йде заради ліквідності. І хтось з вас, хто з новачків, не розуміє, чому великий гравець це робить і чому вони далі беруть, розганяють ціну. Бо подивіться, оце вам приклад по ефіру. Було довге накопичення, і ціна, подивіться, взяла стільки виросла. І що тут відбулося в цьому моменті? Гляньте. І прямо в цьому моменті, бачите, який великий імпульс? Дивіться, друзі, прямо в цьому моменті ціна виросла на 15%. Тоді була дельта, бачите? Подивіться, яка дельта. Декілька свічок прям підряд з дельтою плюс 200 тисяч контрактів. Ну, це вже це дуже багато. Це дуже багато. І подивіться, що тут відбулося. Відкритий інтерес. Падіння. Відкритий інтерес впав на 300 тисяч контрактів. 318 тисяч контрактів. Хто розуміє, що тут відбулося? Чому після виходу з довгого накопичення треба йти в сторону накопичення? Хто розуміє це? Чому так? Якщо ви не розумієте, поставте мінус, я зараз поясню. Влад пише, ліквіднує. Влад там не то, що ліквіднує, прикинь, на 300 тисяч контрактів. Це просто, це було
Це було таке побиття жорстке, що. Так, треба мати сталеєнця. Так, це є кульмінація. Так, друзі, кульмінація – це є закриття позиції великим гравцем. Давайте я вам зараз поясню схематично. От дивіться, ось тут було велике накопичення по BNB. Тобто, великі гравці набрали угоди на ріст. Чому ми знаємо, що на ріст? Тому що ціна виросла. Це логічно, правда? Супер. Дивіться, щоб їм зайти на ріст, потрібно, щоб ось отут, з іншої сторони, були якісь люди, які їм продадуть. Тому що завжди йде будь-яка угода завжди має дві сторони. Якщо я відкриваю на падіння, значить хтось є на ріст з іншої сторони. Тобто, якщо вони побудували величезні угоди на ріст, їм, відповідно, треба розігнати ціну. Вони її розганяють. І в один момент ціна робить ось таке сильне пришвидшення. І після цього, як вже замітили, бачите, ціна пішла в бік і все, вже далі не було росту. Чому? Тому що це називається кульмінація. Тому що люди, які ось отут пробували заходити на падіння, що з ними відбулося? От представте, ви ось отут заходили на падіння. Що відбулося з вашими угодами? Правильно, ось отут відбулися ліквідації людей, які в шортах. Що таке ліквідація шортів? От щоб ви всі розуміли, щоб закрити шорт, вам потрібно відкупити назад, buyback. Тобто ви по факту ось отут купуєте, коли шорт закриваєте. А ось оці люди, тобто давайте я зараз це все видалю, щоб було трошки менше. Давайте, щоб трошки менше було. Тобто ось отут люди назбирали лонги, і з іншої сторони під час цього росту налізали шортисти. Шортистам, щоб вийти з угоди, коли ціна їх ліквідовує, вони ось тут змушені відкупляти. Тобто вони по ринку купують, бо вони закривають свої угоди. А лонгісти, що можуть в цей час робити? Щоб людям, які зайшли в лонг на ріст, щоб закрити угоду, що їм потрібно? Правильно, їм потрібно, друзі, продати. І ось вам ліквідність на вихід. Тобто засаджені дають ліквідність на вихід ось оцим ребятам, які ось отут побудували позицію. Тому дуже часто тренд буде закінчуватись або кульмінацією, або виходом в інший рендж. Хто зрозумів, поставте плюс. Хто не зрозумів, поставте мінус. Зараз, друзі, як і обіцяв, зробимо коротеньку сесію питання-відповіді. Тобто зробимо перші 10 запитань, дам відповідь на 10 запитань, і на цьому будемо закінчувати. Нагадую вам про підписку на канал. Для нас це важливо, для вас це взагалі безкоштовно. Ми стараємося, ви бачите, який контент пиляємо. Плюс обов'язково поставте лайк. Добре, йдемо, відповідаємо на питання. В чому робиш аналіз? Що ви маєте на увазі? В чому робиш аналіз? У мене є декілька платформ, які я використовую. Є TradingView і є ATAS. Зараз дам посилання на платформу, де я роблю саме Order Flow аналіз. Секундочку. Дам зараз всім скачати. Тобто платформа, де я дивлюся оці великі об'єми, футпринти, це ось оця. Зараз я закину в чат. Скачуйте на здоров'я. Анатолій, дивіться, якщо ви взагалі не зрозуміли цього, поясніть, будь ласка, в чому складність виникла. Анатолій, як накладати профіль об'єму на графік, в яких місцях? Логіка тут доволі проста. Ваша задача знайти накопичення. Тобто, дивіться, наприклад, чому ось оцей діапазон ми не можемо поєднати одночасно з, наприклад, ось оцим?
Тому що накопичення відбувалося в цьому діапазоні. У мене логіка доволі проста. Я шукаю накопичення, і от для мене накопичення – це є от основа знайти. Тобто я ось так ставив би профіль об'єму. Так, і ще, друзі, нагадую, друзі, про, що от є наш стрім, внизу під стрімом є посилання безкоштовна PDF-ка, тобто от берете і скачуєте PDF-ку по моїй торговій стратегії, вона є безкоштовна, там приклади, класні матеріали, і в безкоштовний телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь. Далі. Хтось задає питання на рахунок по Атасу, чи є обучалочка. Дивіться, по Атасу. У нас є, бачите, скільки є інструкцій? А чого тут нема? Угу. Зараз, друзі, ми знайдемо. По Атасу є. О, бачите, от Атас повна інструкція. Беріть. Цікаво дізнатися, як використовувати ТПО та Point of Control у зв'язку з профілем об'єму. Ну, ТПО це є просто по часу будується. Ну, ТПО він, я, якщо чесно, я не зрозумів приколу ТПО, тому що профіль об'єму от є конкретний, він чітко показує об'єми, тому не можу сказати. Так. Ще хотів вам показати ще один момент класний. Зараз, наприклад, де тут є? Бачите зараз, от що відбувається ще по бітку? Гляньте, під час цього росту, яка дельта зайшла. Тобто, якщо ми вийдемо з цього накопичення, то ми підемо, от, допоки цю дельту всю не заберемо, то ми будемо йти. Цікаво, що зараз буде. Ну, я вже просто в угоді по бітку мені, тому я вже зайшов. Угоди відкриваються безпосередньо в Атас та... Я все одно не розумію, чому ціна рухається. Тож люди купують від таких самих людей, як вони. Не таких самих. Ну от не в таких самих. Значить ви взагалі, якщо ви задаєте це питання, значить ви взагалі не розумієте, як працюють фінансові ринки. От вам приклад. Як ви можете себе назвати таким самим, як, от, наприклад, ось ці ребята? От Goldman Sachs, наприклад. От подивіться. Ви хочете сказати, ви такі самі? От чисто от прямо один в один. Ну, не є такі самі. От вам приклад, от я проходив навчання в Barclays, трейдерів з ось цього інвестиційного банку. Є люди, інститути, які працюють вже десятиліттями в трейдингу саме. Тому ми не, ну, є от крупний капітал, який постійно цим займається. І задача крупного капіталу – забирати гроші від наївних людей. Це є реальність ринку. Дивіться, от я вам поясню от в двох словах, що таке ринок по Cryptable Players. Будь-який ринок капіталу, будь-який ринок, це є от ось оця картинка, от завжди маєте ось цю картинку перед очима. Немає різниці, що ви торгуєте, чи ви торгуєте акції, чи ви торгуєте облігації, чи крипту. Немає різниці. Усюди один простий принцип. Те, що я пояснював ще раз. Ринки, всі ринки капіталу, всі фінансові ринки, немає різниці, чи це є крипта, чи це є Форекс. Є справжній Форекс. Є оця наїбаловка, а є справжній Форекс. Є фондовий ринок. Тобто всі люди, які беруть участь в фінансових ринках, вони приходять з однією єдиною задачею. От яка це задача? От яка це задача? От задайте. От задайте питання. Яка задача? От
біржі, інвестиційні фонди, великі трейдера, пропфірми, ще якісь компанії. Вони заходять з однією задачею – забрати гроші зі стола. Просто різниця в покері, ви сидите, і тут буде 5 гравців, 8 гравців. А на цьому столі гравців десятки, сотні мільйонів. І все. В цьому і принципова різниця. І хто заробляє? Той, хто має доступ до кращих даних, того, кого більше досвіду, кого більше капіталу, хто має кращі новини, кого софт, от навіть профіль об'єму, це все перевага. Тобто заробляє той, хто має перевагу. І є от нові чуваки, які сидять і дивляться на чужих. Ой, це ж так легко, як я ж от заберу гроші в них усіх. Угу, попробуйте. Тобто у вас має бути перевага, щоб ви могли забирати гроші зі стола. Перевага – це є чітка торгова система, це розуміння, за рахунок чого піде ціна. Це от приклад по профілю об'єму. Це один з найкращих індикаторів, тому що він чітко показує, де люди торгували, де люди заходили і робили контракти. Це є перевага. Так, давайте ще 2 питання і будемо фіналити. А на рахунок ренджа на кульмінації, як знати, як довго вона може тривати? І такими фактами, що бачите, скоро вийдуть або скинули крупняка свої позиції, зрозумів. Руслан, може бути дуже довго, може бути від кількох днів до, от по ефіру було 4 тижні. Тобто тут до кінця не вгадаєте. Є декілька предпосилок, але я їх вже тут не буду казати, це вже для студентів тільки. Ринки рухаються від ліквідності до ліквідності. Амінь. Амінь. Благословляю. Ось оце я щиро на 1000% підтримую. Чи навчались ви десь в когось трейдингу або в цьому розбирали самостійно? Ярослав, я навчався в багатьох людей. Я проходив, я в цьому десь 50 тисяч за своє навчання заплатив. Всього в сумі, якщо рахувати за всі останні 9 років. Саме крутіше, в самі перших декілька років, коли я починав, на жаль, в мене тоді не було грошей, і я не міг інвестувати в своє навчання. Я починав свій шлях з Форексу. Я, до речі, колись, можливо, запишу відео, як я починав свій шлях, якщо багато людей про це попросить. Бо я починав свій шлях ще 9 років тому, це ще був 12-й рік чи 13-й. Я тільки в університет поступив. І тоді не було майже даних, ні нічого, я на Форексі був. Але проблема Форексу, що там немає доступу до даних, немає ні об'ємів, ні ордерфлоу, ні нічого. Я говорю про той Форекс, який більшості людям впихають. Тому що є фьючерси на Чикаго, там є дані, але, хто про них тільки знав. І мені прийшлось дуже багато чого пройти, щоб от це все по крупинкам зібрати. Ціна рухається конкретно. От конкретно. Чому ціна рухається? От буде саме конкретніше з того конкретного, що тільки може бути. Чому конкретно ціна рухається? Тому що от прямо зараз в моменті є от люди, які бачите, от прямо конкретно чому ціна рухається. От є люди, які от прямо зараз чомусь купують монетки BNB. От бачите? От риночні заявки. Ось отут це є заявки вищої ціни на продаж. Тобто, коли люди купляють більше, чим стоїть на продаж, ціна рухається. Якщо люди бачите, зараз продають. Якщо ці продажі будуть більші, чим ось ці лімітки, ціна буде падати. Все. Розумієте тепер? Але, до речі, це хороша тема, відео записати про це, чому ціна рухається. Добре, друзі, все, тоді будемо фіналити. Єдине прохання до вас. Візьміть, напишіть відгук, вашу думку про цей стрім. Дуже важливо розуміти, чи він вам зайшов. Я планую такі стріми робити, приблизно 2 рази на місяць, раз на місяць. Можливо, ми переведемо такі стріми тільки для членів нашого клубу. Будемо дивитися. Максим.
Максим, дякую вам попутного тренду. Давид, дякую. Стрім гарний.